Десь колись самоліт прилетів, то кинув. Раніше не вийшло. Ні, це вже хлопці наші діти. Ми вже, дітка, це вже і вчили, не дай Господь. Тамарі Єфімовій 83. Пенсіонерка мешкає в Оїхові під щоденними обстрілами росіян. Каже, попри це садить город. Купити розсаду у місті зараз немає де, тож дістає минулорічні запаси. Вчора тільки кинула цибульку садить. Бачив, дощ лить. Тільки дощ, а тут прильоти. А тут прильоти, і ось гехнули прямо біля дворів. 40 років в Оріхові мешкає Марія Єфименко. Розповідає, в січні в її гостьовий будинок влучила фосфорна бомба, зруйнувавши його вщент. Пані Марія каже, на щастя, того дня її не було вдома. Нині живе у сусідів. Ото все загорілося, згоріло шифонер, два дивана згоріло, холодильник, ну коротше все. Все, що вдома було, то турмінг, все погоріло. Руслан Ізмаїлов працює в Оріхівському водоканалі. Каже, єдина мотивація не виїжджати – люди. Якщо ми зараз всі потікаємо, комунальчики, рятувальники, всі потікають, хто з людьми залишиться? Що робити людям? Да, обстріли, да, страшно, і під градами були, і під всім були. Ну, проте, залишаємося раді людям. Руслан розповідає, торік, 15 грудня, під час ворожого обстрілу, дістав поранення. Той день окупанти обстріляли приміщення комунального підприємства з авіації. Вона як лупила, вилітає ця рама. Я супругі кажу, так, я пішов в підвал. Ну, я до підвалу не добіг. Куди поранилися? Слава Богу, нічого такі особливо важні органи не заділо. За словами депутатки Оріхівської міської ради Любові Ярової, за останні три тижні обстріли міста з ворожої авіації почастішали. Тричі росіяни влучали авіабомбами і поруч з дитячо-юнацькою спортивною школою. Там от футбол грали, спортзал був. Тут я знаю, що прильот, ну, двори там городи були. Також авіа чи щось інше? Так, да, також. Попри обстріли, в Оріхові залишається близько 1700 жителів, зазначила Любов Ярова. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.